Мандала із санскриту перекладається як «коло». Колись індіанці почали плести такі обереги для своїх осель. Подібні талісмани під різними назвами поширені в багатьох світових культурах. Мандали розповсюджені по всьому світу, є багато технік плетіння мандал. Є, наприклад, тибетські мандали, вони мають квадратну форму, це їх відрізняє від інших. Є португальська зірка, вона також має іншу форму і іншу техніку плетіння. Є слов'янські мандали, також у слов'ян вони називалися око Боже, і також вони захищали приміщення від усілякого негативу. Щоб сплести мандалу, знадобляться нитки з акрилу або вовни, клей – силіконовий або ПВА, ножиці – спеціальні для ниток або ж звичайні канцелярські, лінійка та олівець. Беремо дві палички і відміряємо центр. На позначці зав'язуємо нитку. Потрібно накрутити її кілька разів та зробити із паличок хрестик. Знову накручуємо нитку, щоб палички тримались між собою. Закріплюємо нитку вузликом. Те ж саме робимо з іще однією пари паличок. Щоразу обираючи новий колір, Олександра радить вимикати раціональне мислення і дослухатися до внутрішніх відчуттів. Кладемо основи одна на одну. Зав'язуємо нитку і обмотуємо всі промінці. Необхідну товщину кожного шару можна визначати інтуїтивно. Повторюємо ті ж дії із різними кольорами. Щоб створити форму зірки, обмотуємо палички, пропускаючи дві наступні. Головне – рахувати кількість зроблених кіл, щоб із кожного боку була однакова кількість ниток. Коли підійшли близько до краю, варто завершувати роботу. Наносимо клей на кожен кінчик і обплітаємо. Тепер залишилось зробити петельку. Відміряємо бажану довжину, обрізаємо, продіваємо відступивши кілька ниток і робимо вузлик. Ось що вийшло. За трактуванням індіанців, червоний колір символізує енергію, жовтий – тепло, зелений – розвиток, а синій – рух. Ця мандала, вона ось така сильна, енергійна, рухлива, і якщо її повісити десь у своєму просторі і дивитись періодично на неї, то вона буде надавати ресурси і сили, якщо, наприклад, людина відчуває нестачу цих сил.